Панове, я вас щиро сердно вітаю на своєму каналі. Сьогодні знову лайтова страва. Вона корисна, поживна і дуже калорійна. Це цукерка з гарбуза або гарбузова цукерка. Ну, вона лише так називається гарбузова. Туди йде родзинки, ізюм, гарбузове насіння, соняшникове насіння. Кладемо до блендера промитий ізюм, родзиночки. Сюди ж я додаю соняшникове насіння. Розкладку всю ви бачите, побачите на екрані або в описі під відео. Деяку частинку кокосової стружки. Я взяв як спеції какао. Трішечки какао, буквально грамів 5-6. І все це збиваю дуже швидко. Я міркую, от що зробити так, щоб воно гарно ліпилося. Ви бачите, якось воно таке трошки розсипається начебто. Вихід, не буду я сюди додавати ні олії, щоб не було запаху, буду ще перебивати. Панове, подивіться, як гарно все ліпиться. Ліпиться цукерочка моя, ти ріднесенька. Ну, вже розміри, хто як може, може бути ось така. Бачите, яке гарненьке. Давай. Найдовший етап в цій готовці – це, власне, формування самих цукерочок. Можете їх продовгуватими робити, круглими, як забажає ваша душа. Більші, менші, як бомбочки. Тут все природнє, розумієте? Просто треба дивитися, де виросло насіння, щоб саме насіння було здоровим. Так, трошечки більше зроблю цукерку. Це чудовий перекус, наприклад, на підвечірок. Тому що цукру тут немає, тут лише природна глюкоза, яка є фруктоза в родзинці, наприклад. І багато їсти не раджу. 2-3 штучки зараз і досить, тому що підшлункова скаже: «Ой, зупиніться». Так що заміна цукру прекрасна. От наш син Ярослав, який зараз знімає цей ролик як оператор, він палкий прихильник здорового способу харчування. І от мені здається, що саме така цукерка йому має зайти. Як, що скажеш, Ярік? Так, це йде. Залишається прикрасити кожну цукерку насіннячком, одна-дві насінинки. І можна смакувати. Небагато зусиль, приємна робота, і ми маємо чудовий результат. От зараз прямо куштую. Бомба. Я помолоджав на рік, точно. Підписуйтеся на канал Костянтин Грубич, робіть отакі гарбузові цукерки, і я впевнений, що ви отримаєте масу насолоди і здоров'я.